У Дніпрі на ходу загорівся трамвай. Інцидент стався 29 липня близько 9 ранку. Електротранспорт прямував у депо без пасажирів. На місце одразу виїхали співробітники ДСНС. Ліквідували пожежу за 15 хвилин. Обійшлося без постраждалих. Єдине, кажуть пожежні, інцидент дуже налякав свідків події. Зайнялося під самим трамваєм коробка, в якій знаходяться лінії електроживлення. Площа пожежі склала 2 квадратних метри. Вона налякала людей, це факт, і такий час, коли люди багато їдуть на роботу. Не мала такого резонансу, якщо не враховувати те, що громадський транспорт, люди злякалися самої події. Було залучено одне відділення, це одна одиниця техніки, 5 рятувальників 3-ї державної пожежно-рятувальної частини.